Взяли ребенка, 3 лет мальчика. Забери Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, з вами Вадим Міський. Ви слухаєте передачу «Руський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні поговоримо про пропаганду Росії у країнах Заходу. Нас очікує рік виборів у світі, насамперед у Сполучених Штатах Америки, і Росія намагатиметься на них впливати. Моя співрозмовниця сьогодні – це Галина Петренко, директорка громадської організації «Детектор Медіа». Протягом року вона не лише досліджувала російську дезінформацію, а й багато спілкувалася про це з іноземцями – дипломатами в ООН, військовими в НАТО, політиками, дослідниками, громадянським суспільством і, відповідно, може дати свою оцінку і свої прогнози щодо роботи російської пропаганди на закордонну аудиторію у рік великих виборів. Отже, Галино, як змінилося сприйняття російських наративів у світі протягом попереднього року? Чи вдається Росії взагалі все ще досягати тих завдань, які вона перед собою ставить? Наприклад, зменшення військової допомоги або підживлення недовіри партнерів до України, протидіяти санкціям і так далі? Я думаю, що Росія, безперечно, працювала, продовжує працювати і буде продовжувати працювати на те, щоб підірвати підтримку України за кордоном. І я не можу сказати, що 23-й рік якось відрізнявся в плані результативності. Я думаю, що таким критичним роком буде 24-й, саме тому, що там відбудуться вибори. Як ми побачили на прикладі Нідерландів, наскільки несподівано вирвався вперед політична сила, яка є такою консервативно-правою, при тому, що вона не була б фаворитом виборів, але сталася війна Хамасу Ізраїля, і це буквально за кілька місяців змінило вектор уподобань виборців. Росія, безперечно, очікує чогось такого, зміни трошки політичного ландшафту в Європарламенті. Вона, звісно, сподівається на зміну влади в Сполучених Штатах Америки і просто продовжує це робити. Де-факто вже там пригальмувалася допомога Україні. Я не думаю, що це результат російської саме роботи або тільки російської роботи. Це реально внутрішні політичні процеси, доволі природні, але Росія просто підігріває. У нинішньому році у багатьох точках світу, в багатьох країнах відбудуться вибори. І насамперед для нас важливі вибори у Сполучених Штатах, у нашого стратегічного партнера. Які наративи може вкидувати Росія у простір інформаційний Сполучених Штатів, аби вплинути на виборчі процеси, виборчий дискурс? Росія, безперечно, буде намагатися втрутитися в вибори в США. Але багато чого того, про що ви запитуєте, цього дискурсу, це є природнім внутрішньоамериканським процесом. Демократичний процес, дві стабільно великі політичні партії, які час від часу одна в одної виборюють владу, користуючись тим, що інша десь наробила помилок, будучи перед цим при владі. Звичайно, Росія буде підігрівати ці всі антиімігрантські настрої. Це не Росія створює, але це лягає, знову ж таки, на внутрішній порядок денний, кордону з Мексикою, улюблена тема Трампа, побудова там паркану, недопущення цих нелегальних мігрантів на територію Сполучених Штатів. Також Росія просто сильно дуже вкорінена в академічному середовищі в Сполучених Штатах, ну, всяких там наукових установах. Історично так склалося, що є одиничні курси або там інституції, які в США вивчають Україну, але при цьому дуже багато курсів інституцій, які фінансуються в тому числі росіянами, і там не розбереш, хто ті росіяни, наскільки вони близькі до Путіна, або наскільки вони з ним парували зараз, от, які займаються вивченням Росії, цим от зближенням так званим США з Росією, цим от розумінням кращим Росії. І це просто дуже така сильна гра в довгу, яка велася задовго до повномасштабного вторгнення і буде продовжуватися. Вона створює взагалі загальний дискурс і настрій.
Нагадаю, що ми говоримо з Галиною Петренко, директоркою громадської організації «Детектор Медіа». От з академічними колами дуже цікаво, також це і певні релігійні, ми розуміємо, культурні кола, ну ті сфери, які традиційно використовує Кремль для того, аби розповсюджувати, поширювати концепцію так званого «руского міра». Але ж не всі науковці є совітологами і русистами, так само, як і не всі мешканці тієї чи іншої країни, вони знаються на цих речах. Як це на практиці працює, як ці меседжі досягають умів, ну, от звичайних людей? У мене є з цього приводу загальна ерудиція, просто про Німеччину я можу сказати. Мені нещодавно показували книжку про історію Київської Русі, там заголовку було «Київська Русь». А в перекладі на німецьку вона вже називалася «Про історію київського періоду Росії». І ця книжка була видана в Німеччині ледь не в кінці 40-х років взагалі. Тобто це от просто ілюстрація до довготривалості інкорпорування в академічний дискурс. То уявіть собі, скільки поколінь німців вчилися отак от, що там Київська Русь – це київський період Росії. І те саме в США. З історичних причин трошки менше, тому що ну, Росія, принаймні, не окупувала частину США, як це було з Німеччиною. То було трошки складніше також прямо туди війти. Але це от приклад того, наскільки складно з цим боротися, тому що воно в багатьох людей, навіть поважних, воно просто в них в головах як стереотип, як база, з якої вони взагалі стартують. І їх тому складно переконувати, що Україна прям повинна вибороти своє право тут на суверенітет, на незалежність, на перемогу, тому що вони думають, що це частина, період історії Росії, яка небезпечніша. Ну і на сам кінець давайте поговоримо про прогнози щодо російської дезінформації у світі на цей рік. Що ми можемо передбачити от із нашої сьогоднішньої такої перспективи? У 2024 році Росія продовжить, наприклад, переконувати західні суспільства і західний там політичний істеблішмент, інтелектуальний істеблішмент в тому, що в Україні процвітає корупція, і через це Україну треба припинити підтримувати фінансово і військово. Взагалі мене вражає те, що Росія є дуже винахідливою, і от вона не відчувається, що вона в інформаційній сфері, в пропагандистській, що вона видихається або там не закінчується креатив. Наприклад, зараз не про міжнародну арену, але він мене вразив. Це те, що Росія, припинивши обмін полоненими зі свого боку, да, припинивши віддавати полонених, вона зробила таку спецоперацію, вона намовила наших полонених, а ми можемо собі тільки уявити, якими методами вона могла це зробити. Тобто це може бути тортури, там, що завгодно. Щоб вони дзвонили своїм родичам в Україну, очевидно, під наглядом своїх тюремників, тому що там родичі не могли ставити запитання, вони тільки давали меседж з свого боку і все. От, і ці полонені були змушені говорити своїм родичам, що це українська сторона не хоче нас вимінювати. І це все зроблено для того, щоб підбурювати бунти проти Володимира Зеленського, там вищого політичного керівництва України. Ну, цей приклад, він дуже такий яскравий і небезпечний. Він мене вразив, тому що він виходить за межі там класичного. Просто написали текст, створили картинку, розіслали по соцмережах. Це реально задіювання ну, просто доволі непередбачуваних методів комунікації такої зловісної. Що ще буде на Захід говорити? Буде повторювати свою цю шарманку про нацизм в Україні, сподіваючись підірвати на фоні таких поглиблюючихся, видно на Заході там антиімігрантських настроїв, цих от страхів, пов'язаних з масштабними демонстраціями, які там були на підтримку Палестини. На фоні того, що Німеччина вже закрила кордони всередині Шенгену з усіма країнами, які довкола неї, вона перевіряє там всі документи, як кажуть, доволі суворо, наприклад, навіть зі Швейцарією, тобто з благополучними країнами. От на фоні оцих всіх настроїв Росія буде намагатися показувати українських біженців схильними до нацизму, буде якісь ініціювати, інспірувати, підробляти якісь випадки, що начебто українські біженці, наприклад, не знаю, беруть участь в якихось ультраправих заходах, малюють свастику десь, не знаю, підпалюють синагоги. Це були оцінки та прогнози від Галини Петренко, директорки громадської організації «Детектор Медіа». Підсумовуючи, бачимо, що на міжнародній арені росіяни продовжуватимуть крутити свої довгограючі пропагандистські платівки, а також спробують докластися до зміни настроїв виборців в країнах-союзницях України, насамперед у Сполучених Штатах.
Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо інформація ця отримана нами з анонімних джерел. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення – Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах «Суспільного». І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, яку отримали, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Руський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським. На Українському радіо.